Щодня, крім неділі, на футбольному полі тренуються вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з футболу. Лівий, все, синій, можна грати? На стадіоні «Спартак» з 6-річного віку і до 18 зростають майбутні зірки футболу, які представлятимуть Україну на міжнародній арені. Це більш динамічна гра і мені більше подобається грати в футбол. Хочу стати футболістом, але і цей вид спорту приносить мені удовольствие. Чи важко грати в футбол? Ні, якщо ти навчений і прогресуєш, то не важко. Люблю грати в футбол. Мечтаю стати футболістом професіональним. Футбол – це, можна сказати, більше перемагати хочеться, досвіду, грати вже в футбол. Мені подобається футбол, це як хобі, я люблю дивитись футбол, грати в нього. Мене це розслабляє дуже сильно. Нічого тяжко було мені грати в футбол, бо нічого не знав, а потім 2 роки пройшло, вже получалось днем з ним. Серед понад 400 вихованців школи 2 команди дівчат тренуються на сусідньому полі. Саме на футболі я відчуваю себе щасливою, саме тут мені добре. І завжди, коли мені погано, я хочу бути на полі. Футбол чоловічий більш популярний, ніж жіночий. І в нас він чи не так на Україні популярний, але ми хочемо його продвигати, щоб він далі був популярний. Я хочу спортсменкою стати. Яка мрія твоя де? Грати в якомусь великому клубі. Функціонує школа в Ужгороді з 1985 року. Зараз це комунальна неприбуткова установа Закарпатської обласної ради. Займаються тут юні футболісти безкоштовно. Є чим пишатися, є досягнення, і це заслуга всього колективу, починаючи від влади, закінчуючи працівниками, юристами, психологами, тренерами. Мета одна – мета – це виховати особистість у тих дітях, які до нас приходять займатися. На другому плані – це вже футбол. І взаєморозуміння з батьками, вчителями. Треба це все робити, тому що діти зараз відволікаються, а наше завдання – їх об'єднати, навчити, і щоб вони в майбутньому змогли зайняти відповідну нішу в житті і приносити користь нашому суспільству. Якісні футбольні поля, спортивний інвентар, форма. Тренери кажуть, забезпечені всім необхідним. Наразі є потреба у спорудженні критого майданчика для занять взимку. Обласна влада тримає це питання під контролем і при можливості кошти на це обіцяли виділити або залучити грантові гроші. Живемо сьогодні в ситуації війни, вся держава, і дуже важливо, щоб всі діти мали можливість грати в футбол хоча б на мирній закарпатській землі. І не лише діти наші, а діти внутрішньопереміщених осіб, українців. Важливо, щоб цей спорт, дитячий футбол, він є дуже популярним, думаю, в цілій нашій державі розвивався. Ми, на жаль, зараз не можемо багато коштів на це виділяти, але повністю школа утримується, наша обласна. Краще бути на полі, чим бути на вулиці. Невірно, ця істина повинна працювати. Володимир Чубірко привітав юних спортсменів із Всесвітнім днем дитячого футболу. Наголосив, і надалі сприятиме розвитку спорту, адже вірить, саме ці майбутні зірки футболу після війни підійматимуть прапор Закарпаття у інших регіонах та прапор України на міжнародних змаганнях. І стоїть завдання зробити це реальністю.